Розділ двадцять шостий. Перша газета. Коли я розповів королю, що маю намір поблукати країною в одязі вільного простолюдина, щоб краще познайомитися з життям народу, він у мить запалився новизною цього задуму і заявив, що піде в мандри разом зі мною, ніщо його не зупинить. Він покине всі справи, а такої нагоди не пропустить. Він ладен був негайно вислизнути чорним ходом і податись, куди очі світять, але я переконав його, що так чинити не гоже. Він уже призначив годину прийому хворим на золотуху, що, як тут вважалося, зцілились від дотику королівських рук, а в таких питаннях обдурювати не слід, тим більше, що йшлося. Про затримку всього на одну ніч. А до того ж, вважав я, він має попередити про свій від'їзд королеву. Коли я сказав це, він спохмурнів і зажурився. Я пошкодував, що згадав про королеву, надто, коли він сумно зауважив, ти забув, що Ланселот залишається тут. А коли ланселот поряд. Мене не помічає ні від'їздів короля, ні приїздів. Ясна річ, я звернув на інше, бо Гвіневера жінка вродлива, що й казати, але в голові в неї гуляє вітер. Я ніколи не втручаюся в те, що мене не стосується, проте її поведінка мені страшенно не подобалась, і я не боюся про це говорити. Скільки разів вона, бувало, запитувала мене. Сер хазяїне, чи не бачили ви сера Ланселота? Та я щось не пригадую, щоб вона запитувала про короля. У всякому разі, якщо й запитувала, то мене поблизу не було. Обстановка для зцілення від золотухи цілком відповідала такій урочистій події. Усе було хайно і солідно. Король сидів на троні під Балдахіном. кругом нього. Вишикувалося духівництво в повному облаченні, окремо, вирізняючись поміж інших своїм убранням, стояв Марінел, самітник із знахарським ухилом, який пропускав хворих до короля. А на підлозі аж до самих дверей щільними рядами лежали й сиділи золотушні, осяяні яскравим світлом. Все це було схоже на заздалегідь відрепетировану сцену, але так тільки здавалося. Хворих прийшло вісім сотень, і справа посувалася повільно. Нічого цікавого в цій процедурі для мене не було, бо я вже не раз бачив такі церемонії. Незабаром все це мені набридло, але задля пристойності я мусив терпіти до кінця. Лікар потрібний був через те, що в таких збіговиськах завжди знаходилися люди, яким тільки здавалося, що вони хворі, або які удавали себе хворих заради найвищої честі, дотику королівської руки, чи заради монети, яку король дарував при цьому. Монета була золота вартістю приблизно з третину долара. Зважте на те, яким багатством була третина долара за тих часів і в тій країні, яким порятунком оберталася золотуха для злидарів, котрі вже ладні були шукати виходу в смерті, і вам стане ясно, як спустошували державну скарбницю ці щорічні зцілення, поглинаючи дедалі більшу частину прибутків. Тому я поклав собі зцілити державну скарбницю від золотухи. За тиждень до від'їзду з Камелота на пошуки пригод я звелів казначейству оприбуткувати шість сьомих асигнувань на зцілення, а одну сьому витратити на карбування нікелевих монет п'ятицентової вартості, які потім передати завідувачеві золотушного департаменту. П'ятицентовики мали прийти на зміну золотим грошам, причому монета за монету. Щоправда, нікелю в нас було не так багато, але я сподівався, що його вистачить. Як правило, я не схвалюю розводнення капіталу, але тут, по-моєму, докори сумління були б недоречні, бо йшлося, що не кажіть про дарунок. А дарованому коневі. Зуби не заглядають. Даруючи щось, я завжди пам'ятаю про це. В обігу тут були старовинні, золоті й срібні монети переважно невідомого походження, але траплялися серед них і римські, всі вони мали неправильну форму, і рідко яка була кругліша, ніж місяць через тиждень після повні. Карбовані ручним способом вони так постиралися, що написи на них. Схожі на якісь шрами стали нерозбірливі. Я вважав, що новенька, кругленька, блискуча, ніклива монетка, з дуже схожим зображенням короля на одному боці і таким самим зображенням гвінавіри на другому, та ще й з якимсь побожним написом, лікуватиме золотуху не гірше, ніж золота і срібна валюта, і навіть більше подобатиметься золотушним. І я не помилився. Того дня ми вперше роздавали наші нові п'ятицентовики, і успіх вони мали надзвичайний. Воднораз вигравала і держава, про що свідчать наведені нижче цифри, з восьмисот хворих удостоїлися королівського дотику сімсот. За попереднім прейскурантом держава витратила б на них близько двохсот сорока доларів. За новими розцінками ми обійшлися тридцятьма п'ятьма доларами, заощадивши на одному сеансі лікування понад дві сотні. Щоб ви зрозуміли все значення проведеної операції, ось вам ще інші цифри: річні витрати національного уряду дорівнюють середньому триденному заробіткові всього населення країни, уважаючи. Кожного жителя за дорослого чоловіка. Так у державі з 60-ма мільйонним населенням, кожен громадянин, якої заробляє в середньому 2 долари на день, триденний загальний заробіток становитиме 360 мільйонів. І саме такою сумою можна покрити щорічні витрати уряду. За моїх часів у мене на батьківщині ці кошти держава збирала шляхом оподаткування, а громадяни уявляли, що їх платять іноземці, які довозять товари і тішилися цим. Насправді ж, оплачував їх сам американський народ, причому податки розподілялися так рівномірно, що з мільярдера і з немовляти якогось злиденного наймита брали однакову суму. Шість доларів. Чи ж може бути більша рівноправність? Ну, а тут Ірландія та Шотландія були данниками короля Артура, і загальне населення Британських островів наближалося до одного мільйона. Середній ремісник заробляв три центи на день, якщо харчувався сам. Отже урядові витрати складали 90 тисяч доларів на рік або 250 доларів на день. Таким чином, замінивши золото нікелем у день зцілення від золотухи, я не тільки нікого не скривдив, не тільки нікого не розчарував, а навпаки, усіх задовольнив та ще й заощадив чотири п'ятих всіх державних витрат на той день, що в Америці моїх часів. Дорівнювало б вісьмистам тисячам доларів. Роблячи цю заміну, я скористався з мудрого досвіду, здобутого з дуже далекого джерела, з досвіду мого дитинства, бо справжній державний діяч не повинен нехтувати мудрістю, хоч би яке нице було б її походження. В дитинстві я завжди зберігав монетки, призначені для місіонерської роботи серед дикунів, і кидав у карнавку замісних гудзики. Темному дикунові однаково, що монета, що гудзик, тоді, як мені, монета куди більше до вподоби, ніж гудзик. Таким чином усі були задоволені, і ніхто не відчував себе скривдженим. Спершу оглядав хворих. Марінел. Якщо кандидат не підходив, його завертали, якщо ж підходив, його підводили до короля. Священик промовляв слова і покладуть вони руки на хворих, і хворі зціляться. Поки молитва тривала, король торкався болячок хворого. Курс лікування завершувався тим, що король чіпляв на шию пацієнтові нікелеву монету і відпускав його. Якщо ви гадаєте, що це не стіляло золотушного, то ви помиляєтеся сціляло повністю. Будь яке шарлатанство може лікувати, коли хворий твердо вірить у нього. Поблизу астолата стояла каплиця, споруджена на тому місці, де одного разу причиста діва з'явилася дівчинці, що пасла гусей. Дівчинці, звісно, повірили на слово. У каплиці повісили картину, яка зображувала ту подію, таку картину, що до неї, здавалося б, небезпечно було підпускати хворих, а проте я сам бачив, як тисячі усіляких калік та хворих щороку приходили молитися перед цією картиною і виходили з каплиці зцілені. і навіть... Здорові люди дивилися на неї і не помирали. Звісно, коли мені розповіли про ту каплицю, я не повірив, та потім, побувавши там, переконався, що все це правда. Я на власні очі бачив, як люди зцілялись, і то були справжні зцілення без будь якого шуканства. Я бачив, як каліки, котрих я зустрічав багато років поблизу Камелота на милицях, приходили. Молилися перед картиною, потім кидали свої милиці і йшли геть не шкутуляючи. Найкращий доказ купи милиць покинутих біля каплиці. В одних місцях зцілителі діяли на уяву пацієнта, виліковували його, не кажучи, й слова, в інших фахівці збирали хворих у кімнату, молилися за них, волали до їхньої віри. Коли вам трапиться король, неспроможний вилікувати золотуху, будьте певні, що головну опору його трону, забобонну віру в божественне походження його влади втрачено. За моєї молодості, монархи Англії покинули лікувати золотуху своїм дотиком і даремно. Вони домоглися б успіху в сорока дев'яти випадках. Із п'ятдесяти. Священник бубонів уже три години підряд. Добрий король торкався своїми пучками болячок, натовп хворих не меншав, і мене змагала нестерпна нудьга. Я сидів коло розчиненого вікна неподалік від королівського балдахіна. Вже п'ятисотий хворий підставляв королю свої бридкі болячки. І в п'ятисотий раз патер гугнявив, і покладуть вони руки на хворих, і хворі зціляться. Коли раптом з надвору залунав дзвінкий дитячий голос, вигукуючи слова, що для мене прозвучали небесною музикою, перенісши мене на тринадцять століть уперед. Камелоцька щотижнева осанна і літературний вулкан. Останній випуск тільки два центи, всі подробиці про велике чудо в святій долині. То був найвеличніший з королів хлопчина газетяр. Але споміж усього цього товпища я один розумів, як багато значить його народження, і знав, що зробить із світом цей могутній чарівник. Я кинув з вікна нікелеву монетку й одержав газету. Хлопчина Адам усіх газетярів зник за рогом, щоб розміняти мій п'ятицентовик. Він і досі не повернувся за рогу. Яка то була насолода, знову побачити газету. Але, щиро кажучи, коли я ковзнув поглядом по заголовках першої сторінки, мене кинуло у піт. Я так призвичаївся до тутешньої атмосфери шани, улесливості, холобства, що мені аж мороз пішов поза шкірою від таких перлів. Великі події у святій долині, водограй закупорився. Братик Мерлін із шкури пнеться, але всі його фокуси даремні. Зате хазяїн хапає бика за роги. Розкупорене чудотворне джерело оживає серед жахливих вибухів пекельного вогню, диму та грому, вся розтривожена мишва виповзає з нір, веселощі до упаду. І так далі, і так далі. Так надто тріскучий стиль. Колись такі заголовки подобалися мені, і я не бачив у них нічого поганого. Але тепер вони муляли мені очі. Це був добрий арканзаський журналізм, але ж тут не Арканзас. Мало того, передостанній заголовок був явно розрахований на те, щоб образити самітників, а ті могли відмовитись, уміщувати у нас обяви. А тож весь тон газети видався мені надто легковажним, а подекуди й зухвалим. Видно, Непомітно для себе я дуже змінився. Мене неприємно вражали дрібні нечемності, які в перший період мого життя здавалися б мені вдалими й дотепними мовними зворотами. Дратували мене й такі повідомлення, якими газета просто рясніла місцевий дим і зола. Минулого тижня за болотом на південь від свинарника сера Бальмораля Прекрасного. Сер Ланселот несподівано зустрівся зі старим королем Агрівансом Ірландським. Вдову повідомлено. Експедиція номер 3 вирушить у перших числах наступного місяця на пошуки сера Саграмора Спраглого. Очолює її уславнений лицар Червоних Галявин. Його супроводять сер Персант Інський. Який добре знає ратне діло, тямущий, чемний і взагалі славний хлопець, а також сер скумбрій Сарацин, якому теж пальця в рот не клади. Всі троє звикли доводити справу до кінця, тож з порожніми руками вони не повернуться. Читачі осани пошкодують, дізнавшись, що красень і загальний улюбленець сер Шароле Гальський. Який пробув місяць у нашому заїзді бик і камбала, і полонив усі серця своїми вишуканими манерами і витонченою дотепністю, сьогодні відбуває додому Приїзди до нас знову, Чарлі. Похороном покійного сера Шелапута, сина герцога Корнуольського, Вбитого минулого вівторка у двобої з велетнем вузлуватого Дрюка, край зачарований від долини, опікувався завжди привітний і послужливий м'ялоу, король трунарів, уславлений своїм неперевершеним умінням виконувати згадані сумні обов'язки. Звертайтеся до нього, не пошкодуєте. Вся редакція Осанни від редактора до кур'єра. Складає щиру подяку напрочуд люб'язному і щедрому третьому помічникові головного камергера палацу за кілька блюдечок морозива такої високої якості, що того, хто ласував ним, на очі набігали сльози вдячності. Коли в нашому уряді підшукуватимуть кандидатів для підвищення в чині, осанна залюбки підкаже достойну кандидатуру. Демуазель Ірен Волло з південного остолату в свого дядька, гостинного хазяїна заїзду дім скотарів в печінковому завулку в нашому місті. Баркер молодший, майстер лагодження ковальських міхів, повернувся додому з відпустки, вдосконаливши своє ремесло під час відвідин довколишніх кузень. Дивіться його оголошення. Звичайно, для початку це було непогано, а проте я відчував деяке розчарування. Придворна хроніка сподобалася мені більше. Її простий, сповнений належної поваги й гідності, тон освіжив мене після всього того безцеремонного панібратства, але і її можна було б удосконалити, щоправда, як не крути. А придворну хроніку пожвавити важко своєю одноманітністю вона заводить у безвихідь найбуйнішу фантазію. Найкращий і єдиний розумний вихід приховувати повторення подій за допомогою розмаїття форми. Одні й ті самі факти роздягають догола, а потім подають щоразу в новій словесній обгорці. Відбувається такий собі обман зору. Читач уважає, що чергова новина відрізняється від попередніх і що придворне життя вирує, захопившись, він з апетитом ковтає всю колонку, не помічаючи, що повний казан супу зварено з однієї квасолини. Кларенс знайшов вдалий стиль, простий, стриманий, точний і діловий. Та все ж, як на мене, він був не найкращий. Придворна хроніка. У понеділок король прогулювався верхи в парку. Вівторок король прогулювався верхи в парку. Середу, четвер, п'ятницю, суботу, неділю король прогулювався верхи в парку. А загалом я був дуже задоволений цією газетою. Подекуди впадали в око технічні огріхи, але їх було всього кілька десятків, не більше, така коректура зробила б честь будь якій Арканзаській газеті. А йшлося ж про періодичне видання доби короля Артура. Щоправда, граматика Кульгала, виклад думок був не особливо прозорий. Але я на такі речі уваги не звертаю, бо й сам на них не дуже знаюся, і не належу до тих, хто чуже бачить під лісом, а свого не помічає під носом. Я так зголоднів за друкованим словом, що ладен був проковтнути всю газету за одним заходом, але не встиг я відкусити від неї й два рази, як мене обступили ченці, і давай розпитувати. Що це за штуковина? Навіщо вона? Чи не хусточка це? Чи, може, попона? Шмат сорочки, з чого її зроблено? Яка вона тоненька, яка крихка і як шурхотить? Як ти гадаєш, з неї можна шити плащ? Чи вона розповзеться від дощу? А що це на ній письмена, чи тільки візерунки? Дехто догадувався, що це письмена, бо ті з них, що вміли читати латиною і трохи по грецькому, впізнавали окремі літери, але второпити, що саме я тримаю в руках, вони не могли. Я намагався відбутись якнайпростішою інформацією. Це масова газета, що це означає, я поясню вам іншим разом. Зроблено її не з тканини, а з паперу. Іншим разом я поясню вам, що таке папір. Рядки на ній для читання, але вони не написані рукою, а не друковані. Згодом я поясню вам, що означає друкувати. Таких аркушів випущено тисячу, всі вони однаковісінькі, один від одного не відрізнити. Захоплені ченці вигукнули дружним хором тисяча. Це ж скільки праці. Мабуть, сила силе на людей цілий рік працювала. Та ні. Тут роботи на день для дорослого та хлопчика. Ченці перехрестились і кілька хвилин бубоніли молитви. Диво, дивне, сили чарівні потаємні. Я не став заперечувати, а тільки стиха прочитав найближчим з натовпу. Що посхиляли до мене свої виголені голови, частину звіту про чудо відновлення джерела. Читання супроводив акомпанемент здивованих, святобливих вигуків. Щира правда. Дивовижно, дивовижно. Саме так воно й було. Яка разюча точність. Чи можна їм потримати в руках? Цю чудасію, помацати її, оглянути. Дуже-дуже обережно можна. Вони взяли газету так обережно й шанобливо, наче то була якась святиня небесного походження, і почали обережно її мацати, а потім і гладити, легенько торкаючись долонями, зачудовано придивляючись до таємничих знаків. Ці схилені голови, зачаровані очі. Як вони тішили мене? Бо хіба ж газета не була моїм витвором, і хіба цей німий подив і цікавість, і захват не були промовистою і щирою даниною пошани мені, її творцеві? Тієї миті я зрозумів, що відчуває мати, коли жінки, однаково знайомі чи ні, беруть на руки її немовля і схиляються над ним. У пориві такого глибокого захоплення, що на час забувають про все у світі. І ще я зрозумів, що такої ні з чим не зрівняної втіхи не дано зазнати ні королю, ні переможцеві, ні поетові навіть на вершині слави, навіть у хвилину найвищого тріумфу. До самого кінця сеансу моя газета переходила від одного гурту до іншого. Подорожуючи по всьому величезному залу, і я стежив за нею люблячими очима, сповнений гордощів, сп'янілий від щастя. Так, це було райське блаженство, і я тішився ним від душі, бо хто зна, чи доведеться скуштувати його знову.